Сьогодні я прочитав повідомлення. В Німеччині дефіцит трудових кадрів 440 тисяч. Цей дефіцит трудових кадрів значно тормозить розвиток німецької економіки. А як українську економіку піднімати без трудових кадрів? Уряд минулого тижня сказав, що вони збираються боротися з міграцією трудовою через профілювання, перепрофілювання трудових кадрів. Це дорога в нікуди, тому що ви знову тратитимете гроші державного бюджету, готуватимете в Україні кадри, які будуть потім виїжджати в Польщу, в Німеччину, щоб заробляти і піднімати їхні економіки. Єдина можливість зупинити трудову міграцію – це радикальне підвищення доходів українців, підвищення зарплат. Тому що коли ви розказуєте про пенсійну реформу, людина відпрацює все життя і отримуватиме копійчану 1500 гривень пенсії, якщо в нього буде копійчана зарплата. Тому це комплексна проблема – зупинення міграції через підвищення зарплат і як наслідок підвищення пенсії. Є додаткові доходи до бюджету пенсійного фонду, ось можливість підняти пенсії. Але ключове для економічного зростання – це відновлення економічного потенціалу через підвищення заробітних плат для українців. Ми вимагаємо від уряду внести, як і обіцяли, зміни до державного бюджету і дуже суттєво підняти і мінімальні зарплати, і як наслідок зростання всіх зарплат для людей по Україні. Що це дає? 30 секунд. Ми повернемо українців додому, ми воз'єднаємо сім'ї, і це масштабне економічне відновлення країни. Збільшення зарплат, радикальне зменшення ставок по процентах, по кредитах, і торгувати не сировиною, а готовою продукцією. Ось вам запорука, коли Україна стане багатою, достойною, і коли українці гідно житимуть в рідній країні. Іншого рецепту немає. Дякую.